Україні. Я думаю, що водії можуть це абсолютно повністю підтвердити, оскільки як тільки сніг, то всі дороги завалені. Зараз ми тільки починаємо відроджувати модернізацію, робити техніки, закуповувати нову техніку. На це потрібно не один рік. Тому я хочу сьогодні закликати всіх голів адміністрації, міських голів, оновлюйте серйозними темпами всю техніку і утримуйте нормально дорожнє господарство області, області і міст. Дороги мають бути чисті. І це дуже важливо, коли йде сніг, і служби якісно його прибирають. Я пам'ятаю, колись я їхав на Західну Україну, я не пам'ятаю, 5-7 років назад, і був снігопад. Дороги такі були завалені снігом, що ледве-ледве можна було по ним проїхати. Скільки я їхав кілометрів, не знаю, 300-400, я жодної машини техніки не побачив на дорозі. Жодної. Але точно, коли їхав за кермом, слухав радіо і чув, що голова однієї з обласних адміністрацій тоді, тодішньої Львівської, розповідав на всю Україну, що він ситуацію тримає під контролем. Ніхто нічого не прибирає, а він говорить всім в радіо, що він тримає під контролем. Колеги, я просив би вас не копіювати таких управлінців, які не можуть дати ради цьому питанню. Я розумію, що важко, я розумію, що складно, але правильно підготуйтесь і утримуйте в нормальному стані українські дороги. Принаймні, по максимуму все, що зможете, маєте вичистити. Зрозуміло, що і техніки теж є недостатньо, але я просив би вас сьогодні про це думати. У нас ще до перших опадів є місяці, щоб підготуватися. В цілому, я почув інформацію по всім територіям щодо підготовки і хочу підкреслити, що приблизно ви йдете в рівно. Країна готується до опалювального сезону. Це добре, оскільки я думаю, що вже зовсім по-іншому навчились використовувати ресурси від децентралізації і організовувати роботу. Але давайте з вами домовимось про те, що свідченням якісної підготовки буде готовність до нового опалювального сезону станом на 1 жовтня 2017 року. Не 15 жовтня, а на 1 жовтня, а ще краще на 15 вересня. І 15 вересня ми будемо проводити ще один всеукраїнський селектор через місяць. І хотів би почути про готовність. Все можливо підготувати. От гарна, якісна підготовка – це 1 жовтня. Окремо хочу сказати і міським головам. Ми ж розуміємо, що нормативний пуст тепла в оселі відбувається декілька тижнів. Але люди не мають мерзнути цих декілька тижнів. Тому було б дуже добре, щоб ви правильно прогнозували похолодання спільно з синоптиками, але завчасно заповнили системи водою, щоб ви могли протягом 3-4 днів запустити всі системи теплопостачання міст. Це дуже важливо, цей перехід, коли люди просто страждають і маленькі діти. Окремо хочу підкреслити і те, що соціальна інфраструктура, дитячі садочки теж мають бути повністю підготовлені. Це є принципово важливо. І субсидії. Наголошую на цьому, що потурбуйтесь про всіх, хто потребує підтримки з боку держави щодо оплати комунальних послуг. В цілому, колеги, у мене все. Я бажаю всім успіхів і закликаю ще раз всіх до якісної роботи і якісної підготовки.